Коли я шукала фотошколу, головними критеріями вибору були такі, що був гнучкий графік, тому що я ж мама в декреті, і вдруг я якусь тему пропущу, щоб була можливість нас догнати, щоб був індивідуальний підхід до кожного учня і щоб було багато практики. Коли вже я пішла вчитися, найперше, що мені сподобалося, це те, що було багато практики. Вже на першому занятті ми пішли в парк і фотографували на фотіки отак відразу, і мені це було дуже круто і куча емоцій. Для мене практика – це досвід, а досвід – це впевненість в собі та в своїх силах, якої мені дуже не вистачало. Я ще навчаюся, але вже стала впевненіша в собі. Навіть те, що я знімаю це відео, це вже велике для мене досягнення. І найголовніше, мета, чому я прийшла у фотошколу, вже досягнута. Тому що я фотографую хрестини, дні народження, сімейні зйомки, індивідуальні фотосесії. І нещодавно навіть відзняла невеличку весільну прогулянку. До фотошколи я про це навіть мріяти не могла. Навіть уявити, не те, що мріяти. Тому, хто вагається, я ні грама не шкодую, що пішла в фотошколу. Навпаки, я щаслива, що доля дала мені цей шанс. Тож, якщо ви вагаєтеся, йти в школу фотографії чи не йти, чи вистачить у вас сил, натхнення, не вагайтеся. Мене дуже здивувало відношення викладача. Він доступний 24/7, йому можна в будь-який час зателефонувати, отримати відповідь на будь-яке питання. І пропущене заняття наздогнати з іншою групою або індивідуально з викладачем Олександром. Тому не вагайтеся, ідіть в школу фотографії, там круто.